Ніч у Луврі отримала у подарунок молода пара з Великої Британії. Даніела та її хлопець Адам випили шампанського в компанії Джоконди, пройшлися залами з екскурсоводами і повечеряли поруч із Венерою Мілоською. Ночівлю їм улаштували просто всередині знаменитої скляної піраміди. Ніч у колишній резиденції французьких королів британці виграли у конкурсі, який організували Лувр та один із сервісів оренди житла. Треба було відповісти на запитання, чому саме я ідеальний гість для Мони Лізи. Я написала, що вчуся на реставратора, малюю і люблю мистецтво. Тож нами з Джокондою є про що поговорити. Я би принесла їй чогось попити, і ми б потеревенили про наше дівоче. Піраміді Лувру цьогоріч виповнилося 30 років, тому ми хотіли влаштувати щось особливе і залучити відвідувачів.